Доброго ранку, 8:30 на годиннику, і ми продовжуємо інформувати вас про події в нашій області. Багатодітні родини Покровська Донецької області отримали подарунки від поліціянтів з Хмельниччини. Іграшки, книжки, одяг та продукти трьом покровським родинам, що опинилися в скруті, передав начальник ювенальної превенції Нацполіції Хмельницької області Сергій Цимбалюк разом зі своїми донецькими колегами. Як повідомила прес-секретар обласного поліцейського відомства Інна Глега, хмельницькі правоохоронці вже не вперше привозять допомогу жителям прифронтової Донеччини. У трьох родинах, які навідали цього разу, виховується 10 неповнолітніх дітей. Ця ніч минула без резонансних та надзвичайних подій, повідомляє прес-служба патрульної поліції області. У патрульних було 60 викликів. Основні порушення – розпивання алкоголю в заборонених місцях та порушення тиші. Патрульні виявили 4 нетверезих водіїв, але минулося без дорожньо-транспортних пригод. Патрульні зафіксували також понад 20 порушень правил дорожнього руху. Більшість – проїзд на червоне світло та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. І за добу в обласному центрі народилося 3 хлопчики. Найбільша вага немовляти – 3 кг 700 грамів. Найменша вага малюка – 2 кг 700 грамів. А за вихідні народилося 6 хлопчиків і 4 дівчинки, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Тетяна Плейзор. У Хмельницькому відбувся 3-й відкритий кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. На змагання, що відбувалися в Палаці творчості дітей та юнацтва, приїхали понад 70 спортсменів. Серед них 11 отримали пояси абсолютних чемпіонів. Як повідомив президент Глобальної федерації силових видів спорту Руслан Сідлецький, кубок став відбором спортсменів на чемпіонат Європи, що запланований на листопад цього року. У Хмельницькому відбувається 3-й відкритий кубок України з бодібілдингу, фітнесу, дитячого фітнесу та моделінгу. Сьогодні ось на цю сцену вийдуть понад 70 спортсменів не лише нашої держави, але й Білорусі. Загалом буде визначено 11 абсолютних чемпіонів. Показали себе у фітнесі і діти. Це кваліфікаційні змагання. У нас проходять відкриті кубки України, де спортсмени отримують кваліфікацію і отримують шанс представляти Україну на міжнародному рівні. Одна з наймолодших учасниць змагань приїхала з Білорусі. Це 8-річна Єва Мащук. Фітнесом дівчинка почала займатися з 3 років. Мені було цікаво, що ж почнеться, що буде. Мені було цікаво, що трапиться далі. Потім почалися тренування. Я повторювала за тренером усі рухи, що він їх показував. Мені подобається робити шпагати. Я люблю робити шпагати. Я займалася танцями у того ж тренера, у якого займається зараз Єва. Я займалася танцями у того ж тренера, що і Єва. Це лише спочатку були танці, а потім почали додаватися силові вправи. Ми намагаємося дитину мотивувати, тому що у 3 роки бувають і сльози, це важко. Але минає кілька років, дитина звикає, тож слова «ти не підеш на тренування» сприймає уже як кару. Якщо ти не підеш на тренування, це вже для дитини як наказання якесь. Про те, як буває нелегко на тренуваннях, знає і 14-річна землячка Єви Валерія Олесеюк. У дівчинки 10 років стажу у фітнесі. Боль, сльози, пот. Це біль, сльози, піт – це все важко. Однак, якщо ти любиш свою справу, ти робиш її залюбки. Часто мені доводилося обирати, залишатися у фітнесі чи ні. Звичайно, я вирішувала залишатися. Я хочу стати тренером і навчити майбутнє покоління дітей, тому що сама вмію. Хочу навчити їх любити те, що вони роблять. Любіть те, що вони роблять. Спортивний фітнес. На міжнародній арені нині надзвичайно популярний дитячий спортивний фітнес. Це дуже добре, що у цьому виді спорту нема таких навантажень на суглоби, на організм дитини, що зростає, як, скажімо, в акробатиці або спортивній гімнастиці. Крім того, фітнес формує ідеальну фігуру та ідеальну осанку. Формуємо ідеальну фігуру, ідеальну осанку. Ольга Нісмянова, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр. Наступний наш випуск вийде в ефір о 13:30. Тоді і зустрінемося.